Найстаріша українська писанка віднині зберігатиметься у Коломиї. Їй, вважають науковці, приблизно 500 років. Намальована вона на гусячому яйці природними барвниками, а орнамент нагадує символіку трипільської культури. То є найстаріша з виявлених писанок в Україні на яйці. Тобто інформації про другі писанки, виготовлені на яйці, які були б старші за 100 років, немає. Ні, в музеї писанки немає, ні в археології. Які їх виявили. Старовинну писанку знайшли випадково, а саме під час археологічних робіт на Львівщині, у колишньому водозбірнику на глибині 5,5 метрів. Окрім писанки, науковці виявили й інші старовинні речі. При супровідному матеріалі поруч з писанкою так само була виявлена велика кількість керамічних виробів, там горщиків, глечиків, керамічних сковорідок, тобто фрагменти шкіряного взуття. Була виявлена така досить рідкісна там таця з гербом Львова та клеймом образу Спаса Нерукотворного. І всі ці матеріали супровідні, вони датуються орієнтовно 15-16 століттям. Науковці кажуть, це диво, що крихке яйце збереглося до наших днів, а тому музеї писанкового розпису планують зробити цілу експозицію, присвячену унікальній знахідці.